Доброго ранку. У нас фантастично красива гостя сьогодні у студії Тетяна Гриценко, майстер з манікюру та розпису хною. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви знаєте, наближується у нас зараз випускні, і тема гарного образу зараз в топі, особливо для дівчат, звичайно. І тут ми часто думаємо про мейк, про зачіску, про одяг, все, що завгодно, а про нігті інколи забуваємо. Наскільки зараз актуально займатися своїми руками і наскільки це важливо? Це завжди було, є і буде актуальним. Тому що одразу... Мы смотрим, ну, не просто на человека вот так вот, и на руки все равно люди обращают внимание, мы все равно жестикулируем, мы едим, мы общаемся, мы, ну, в общем, руки у нас всегда есть на виду, в основном, естественно. Поэтому визитная карточка все-таки как девушек, так и мужчин. Ну, ви знаєте, тут часом виникає таке питання. От не вистачає у мене часу записатися туди. І самостійно починаю експериментувати, самостійно думаю, боже, а що ж там робити? Раз, два і напиляла. Які є основні помилки, чого не варто робити і що може статися, якщо зробити, допустити ці помилки? Ну, взагалі, ізначально, самому собі не стоїть це робити, тому що... Ну, это нужно доверить профессионалу. До чого може призвести? Я просто по собі знаю, от не завжди встигаєш фізично, тому що постійно в якихось концертах, я просто нещодавно була, значить тут зайве щось відрізала і одразу хвилька з'явилася на нігті. Правильно? Це один з варіантів, що може статися. Звісно. Следующий варіант – можна більше обрізати, ніж потрібно, і появиться, наприклад, так, грибочок. Ага. Тобто може виникнути захворювання, яке потім треба і лікувати. А можна просто зайти в маршруточку, там собі підрізати більше, ніж потрібно, до крові, наприклад. Зайти в маршруточку і підцепити не просто грибочок, а чесоточку якусь. О, Боже! А як це було? Ну, це хоч страшно звучить, але на самом деле потрібно себе оберігати від цих всіх речей. І тим більше, ну, в домашніх условиях, так, це звичайно дуже швидко, це без дезінфекції, це, ну, з фанатизмом, там, з таким, щоб ой, сейчас я здесь еще вырежу, особенно если сильно-сильно распарили, там, ножки, ручки, ванной. Сейчас я вырежу, а потом просто это такие воспалительные валики, это, ну, не очень хорошо. Просто я видел столько рекламы в Инстаграме, везде столько рекламы, что занимаются ногтями и так далее, и просто их миллион. И как же выбрать вот того мастера, который подходит? Вот как это сделать? В первую очередь нужно смотреть, конечно же, на дезинфекцию. Как мастер дезинфицирует все свои инструменты. Это в первую очередь. Во вторую очередь, просто сейчас очень много действительно появилось мастеров, которые думают, что просто можно... Что не мастера. Вот сейчас, да, сейчас я займусь, заработаю много денег, а нет. Здесь все равно есть огромный психологический момент. Но это я так рассматриваю. Я люблю не просто там сделать технику и все технически. К этому нужно, я так считаю, подходить с душой и в какой-то степени даже с фанатизмом. Я очень люблю это дело, очень. И ну, я очень трепетно к этому отношусь. Мы видим вашу работу, кстати. Да, круто, благодарю. Когда люди просто вот приходят ко мне, и мы после каких-то мастеров просто лечим ногти, например. Потому что бывают такие моменты. Я считаю, нужно не просто обучиться этому, а иметь еще опыт, огромный опыт работы. Ну, ми бачимо і знаємо, що не тільки нігті, а й хна є. До речі, зараз в тренді кажуть біла хна. У вас є і чи займаєтеся ви тим? Є у мене біла хна. Біла хна... Ось вона, смотрите, оп. Так, моя робота. Вона, виходить, сама по собі, звісно, не хна. Білої хни не буває. Хна, на самом деле, буває тільки коричневая натуральна. Рыжая, больше красная. Я шучу. Все просто думают почему-то, что я бороду крашеную. Это же бред. Я такого не делаю никогда в жизни. Не делал и не буду брови делать. Брови красные. Просто отличается. Ну, бывает. Вот. Есть белая, в общем, и черная хны не бывает. На самом деле, натуральной. Белая хна, она так называется, но она на коже становится такая, как примерно как каучук немножко нанесли на кожу. Она держится недолго. Она держится примерно 3-5 дней максимум, так же, как и черная, в принципе. Есть еще такая штука, как джагуа-гель. Джагуа-гель – это из растения джагуа, такой гель, вытяжка делается.
Он черно-серого такого оттеночка. Он тоже держится долго, как и натуральная хна. 2-3 недели. Ну, знаєте, у нас часто дуже панянки хочуть виглядати ексклюзивно. От зараз просто до теми випускників. Чи є клієнти, чи можна звернутися і щось таке? Ну, тому що все ж таки раніше, да, першочергово, мехенді – це було більше ритуальною такою штукою, аніж прикрасою. Зараз можна щось таке собі нанести симпатичне, гарненьке, аби виглядати ексклюзивно на випускну? Конечно, есть рисунки арт, есть рисунки психологические, можно даже так сказать, есть рисунки больше с обозначениями, со значениями какими-то. То есть человек приходит, мы понимаем, мы чувствуем, что мы хотим, мы смотрим, в каком стиле, в каком плане и где мы хотим, и делаем красоту. Ну, от насправді можна виправити і якось вплинути на свою долю? Я дещо читала певні статті і кажуть… Ви обізнана. Так, так, так. Правда, ну, от на практиці у вас був досвід такий, що вплинуло якось на життя? Так, я називаю таке діло пошаманіть. Пошаманіть. Можна зібратися, можна в определенное время, в определенном месте, с определенным запросом, такие вечеринки устраивать и именно вот шаманить. Есть такая штука, как коррекция судьбы, потому что есть обозначение, на каком месте, допустим, левая рука обозначает там больше женственность, женские моменты, правая рука больше четкость, структуру, конкретику, больше мужскую сторону. Ну, в общем, это очень много нужно сейчас информации рассказать. Вот если в двух словах, то так. Можна це робити. Можна підкоректувати щось, можна щось вот розвитувати. Ну, насправді тут треба звертатися Искусство. До професіоналів, тому Искусство. Що пам'ятаєте, як іерогліфи були популярні собі набивати татуювання і понабивали консервна банка і інші там написи, які взагалі не стосуються теми. То варто, напевно, якщо тим паче корекцію своєї долі, то треба звертатися до профі. Ми дякуємо вам дуже, да, пані Тетяна, то для вас ідеальний варіант. Звертайтеся і знаходьте Тетяну. В соціальних мережах є. Да, ну а ми увидимося після кліпу.